Його знають як прогресивного креативного актора і режисера. Та широко відомим його ім'я стало завдяки головній ролі у «Стрічці червоний» Зази Буадзе. Це бух було реально непросто. Часами ти падаєш на свій терикон і в мріях думаєш, давайте ви ж там скажете, другий режисер з командою, все, знято, наступний кадр. І тільки чуєш, буде дубль. Про закулісся зйомок історичної стрічки та те, що залишається поза кадром. А ще про особисте життя та творчість в театрі. Відверто, несподівано, щиро. Таким Миколу Березу ви ще не бачили. Я розумію, що були закоханості і на майданчику не раз були романи. Хочеш, не хочеш, в цій професії, навіть якщо ти потім, навіть якщо це не піде далі, навіть якщо це якось не зреалізується, навіть якщо ти в цьому ніколи не зізнаєшся, але вони завжди будуть. Неділя, 17 червня, 15:00. Авторський проект Любові Ступчук, приватний блог.